Вчора на 6-му поверсі багатоповерхівки по вулиці Адмірала Головка сталася пожежа. Постраждав 79-річний власник квартири. Чоловіка з діагнозом отруєння продуктами горіння ушпиталили у 7-му міськлікарню. Ймовірна причина виникнення даної пожежі – це паління у ліжку господарем житла. Під час даної події вогнем знищено майно на загальній площі 7 квадратних метрів. Постраждав господар даного житла, чоловік 41-го року народження. Рятувальники винесли його на свіже повітря на руках та передали працівникам швидкої. В наше лічебне утвердження поступив мужчина з діагнозом отравлення продуктами горіння. На даний момент знаходиться на ліченні в реанімаційному відділенні. Состояние на сьогоднішній день стабільне, тяжеле. Жизни нічого не угрожає.